може таких пісень ще не знає, а ви точно знаєте пісню, яка має назву «Ой, на горі два дубки». О, дівчата знають. Ну що, 3-4, поїхали, обираємо краще. Я йду до дівчат, вони кричали, що вони вміють. Я скажу. А ви виходите, дівчина, виходить, і ви виходите. Ми співаємо. Давай. Ой, не пита, чия я. Ой, не пита, чия я. Ой, не пита, чия я. Хлопці, є співочі? О, я йду до хлопців. Ми обирали. І ще. За дівчат виходить. Ой, у нас 4. Що, дякую. Все. Ну що, оплески народним співакам? Ви вразили нас. Це ми тільки розминаємось. Ми ж нагадуємо, у нас 3 тури, 3 пісні, 6 хіти, ще сучасні. То готуйтеся, будь ласка. Ми зараз обираємо пісню, яку ви будете співати. А поки для вас музична пауза. Зустрічайте ансамбль пісні і танцю «Радани». Ваші оплески. Сказали, що вони у вас постійні співці, туди ви їх знаєте, чи ні? Чи не правда? Є таке діло. Ну що, давайте знайомитися. Оленко, да, ти перша? Давайте, перша у нас була Людмила, так? Ну, розкажіть про себе, Людмило. Ви хто, де ви працюєте? Працюю в відділі освіти, методистом. Чудово. То співаєте вдома? Чи десь на сцені? Тільки вдома, тільки вдома. То вас прийшлося ж витягувати, да? Ви соромились трошки? Ну, я не думала, що мене беруть. Ну, сьогодні, значить, творчий дебют. Творчий дебют. Підтримаємо, Людмило. Підтримуємо оплесками. Так, яку пісню ми обрали? Чом ти не прийшов? Чудова фонограма там готова. Зараз заспіваєте. Все, можемо підтримувати оплесками. Нагадую, в кінці ми будемо аплодувати всім окремо. Чом ти не прийшов? Як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня нема, чи стежки не знав.
Дякую, що перший раз чуються фонограми. Перший раз люди вступають цю пісню вдома, можливо, співали не так. Тому давайте ще раз оплесками дебют Людмили. Сьогодні людина освіти співачкою стала. Ну що, давайте знайомитися далі. І теж жінки вперед, да? Пропускаємо. Чарівна Анжеліка, розкажіть про себе. Ви звідки? Я з Білобородина, працюю тут в районному будинку культури, методистом. Ага, я думаю, зараз каже, я працюю керівником вокального гуртку, дітки тут зааплодують своїми вчителями, методистом, співачий методист. А на сцені співаєте тут? Звісно. Да. Яку пісню обрали для цього туру? Ой, у вишневому садку. Ой, у вишневому садку. Ваші оплески Анжеліці. Там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Я перепрошую, можна я капельку? Фонограму. Фонограму погано, давайте підтримуємо. Ви хочете акапельно співати? Добре, добре, добре. Ти милий мій, а я ж твоя, дивись, уже зійшла зоря, проснеться матінко моя, буде питать, де ж була я, проснеться матінко моя, буде питать, де ж була я, а ти дай такий відвід, яка чудова майська ніч, весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все, весна йде, красу несе. А в тій красі радіє все. Неймовірне виконання Анжелікою, ваші облиски і ще, ще, ще. Ну що, знайомимося з хлопцями? Тепер хлопці, так? Да? Максим? Максим. Ви проживаєте тут в Білокрокіно? Так, так. А де ви працюєте? Працюю тут же. А, так нечесно. По місцевості усі працюють. Це професійний ваш співак. Не знаю, ні, наверное. Зараз ви будете суворим журі і будете оцінювати своїх однобілокуракінців. Однобілокуракінців. Так, що ми обрали? Розпрягайте, хлопці. Що спрягає пісня? Да. Чоловіча пісня. Готові оплесками підтримувати? Така пісня треба тільки аплодувати. Поїхали. Я Максима. Розлягайте, хлопці, гори, та й лягайте спочивать, а я піду сад зелений, сад криниченку копать. Марося, раз, два, три, калина чорняв, я дівчина, саду ягоди брала. Марося, раз, два, три, калина чорняв, я дівчина, саду ягоди брала. Все, Максим каже, все, з вас досить. Я вже заспівав, мені аплодисменти. Максим! Ну що, давайте знайомитись з четвертим нашим учасником. Як вас звуть? Володимир. Володимир, а ви звідки? Я з село Павлівка, працюю у Павлівській СБК, акомпаніант. Ого, село Павлівка, є вболівальники Володимира тут? О, односельці є? Так, приїхали дівчата з Павлівки. Ну, у нас хлопці будуть, знаєте, як на шаблях, змагатися однією тією самою піснею. Ну що, оплески для Володимира, розпрягайте, хлопці, коней. Я
лягайте, хлопці, коли, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина, чорнявая дівчина, саду ягоду рвала. Маруся, раз, два, три, калина, чорнявая дівчина, саду ягоду рвала. Дякуємо. Ну що, ви готові обирати кращого? Саме ви обираєте, то у нас сьогодні... Да, я прошу вперед наших конкурсантів, щоб ви бачили. Саме ви обираєте активніше там позаду, будь ласка, підходьте ближче. То перша у нас співала Людмила. Ви всі її знаєте. Чекайте, давайте зараз. Людмила співала у нас. Що ми співали? Чом ти не прийшов? Чом ти не прийшов? І так, ваша оцінка! Людмила, ну я думаю, для дебюту це... Дякуємо, дуже сердечно. Другою у нас співала чарівна Анжеліка. Олено, я бачу, Анжеліка має тут фанатів справжніх. Фанатів, так. Тепер Максим. Закохані дівчатка, не жалюють долоньок, да. І неперевершений Володимир. Володимир Славник. Ну, здається, ми зараз проведемо переголосування між цими двома конкурсантами, щоб ви знали, що у нас все чесно, дуже чесно. Ви готові бути чесними суддями? Ну, хто як не ви будете чесними суддями, правильно? Готуємося. Ваші оплески для Анжеліки. І тепер ваші оплески для Володимира. Зрозуміло. Володимир, ну що ви скажете? Ми почули. Жінка, перемогла жінка. Анжеліка. Так, у нас є такі маленькі презенти на пам'ять для наших конкурсантів. Магнітики на холодильничка, щоб ви холодне пиво в лісу дістали, що я згадали. Так, брав участь. З Анжелікою ми ще не прощаємося сьогодні в фіналі. Зустрічаємося, нікуди не йдіть від нас. Давайте оплесками проведемо наших конкурсантів у натовп. Ну що, ми розпочинаємо тур другий. Хто пам'ятає, які пісні ми співаємо другому турі? Хіти, умничка. От з тебе і почнемо. З хітів. А співати ми будемо усім відомий хіт усіх часів. Ви всі обожнюєте його, я впевнена. Червона рута. Червона рута, поїхали.
вами ще в третьому турі. Нікуди не йдіть, і ви нікуди не йдіть. Зараз буде сучасно для молоді. Це вже не цікаво. Бачите, вже покоління, яке воно червону роту співає. Ви таких не знаєте пісні, все. Не плачемо. Ну що, давайте поаплодуємо. Поаплодуємо. Народне спока. Все, ми пішли обирати пісню, а ви вже зустрічаєте знайомих вам. Ансамбль пісні «Танці Рота». Забрав мене мікрофончик, сам заспівав червону роту. Сам вийшов, так. Тому давайте знайомитись. Мабуть, ви ж з ним знайомі, а ми познайомимося. Як вас звуть? Мене звуть Володимир. Я тут в Білокуракіні виріс і ріс, і робота в цих... я думаю, що мене знають. Знаємо, Володимир? Знаємо. О, у вас є фан-клуб. А є група підтримки Володимира тут є? Є, о, хлопці є. Ну що, Володимир, ви співаєте тут на сцені? Так, співаєте. Тобто це просто так, раз-два плюнули зараз. Ні, ні, для серця. І діток же ж підкорити треба. Яку пісню ви обрали? Ми обрали пісню, називається «Ось смерек». З вашого нездорового вибору ми вибрали тільки цю пісню. І ми попробуємо її заспівати так, як заспівав самий звісний певець Миколай Гнатюк. То виходьте тоді на сцену. Давайте попробуємо. Заглядав вікно смерть, а в табині та дівчина, кажа неї так далеко. Ой, смереко, смереко, чом ти так роснеш далеко, чайна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так роснеш далеко, чайна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так роснеш далеко, чайна моя смереко. Дякуємо, дякуємо, ваші оплески! Звукорежисеру досить, що він все зрозумів. Ну що, оплески? Ну давайте ж, для жартувати свого. Шаленко, знайомся? Так, привела ти цю учасницю сюди. Це у нас Анастасія. Де ви проживаєте тут, в Білокуракіні? Так. Ви навчаєтесь чи працюєте? Так, в Білокуракінській ЗОШ номер 1. Навчаєтесь. Співаєте дома або для друзів? І на сцені теж. І на сцені теж. Так нечесно. Все, ви всі професійні співаки. Що ми обрали? Тік «Вчителька». Клас! Підтримаємо! Я бачу, там ще група підтримки ваша є. Можна танцювати. Ми оберемо найкращих вболівальників. Стежка від школи до дому серця. Де тебе шукати, де тебе знайти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону наша хочителька. Ти замість того, що в кіно ти перевіряєш свої зошити. Вчителька мікрорайону наша хочителька. І замість того, щоб кіно піти, сидиш, перевіряєш свої зошити. Ваші обласки для Насті! Ваші обласки! Бумничка, молодець, Настінька, молодець! Є тут вчительки твої? Вчительки твої є? Так, звісно! О, ось вони, це вам! Болів свята! Треба піти в кіно, не перевіряти зошити, а піти сьогодні ввечері розважитися. Чули, Настя вам співала? Все, так і зробити. Ну що, і третя учасниця? Ольга, розкажіть, так чудово співали. Звідки? Білокуракіна. Та невже!
Аж зараз Ольга скаже, я працюю тут. Не всі професії сьогодні міського будинку культури заспівали. Методисти нам співали, да? Хто там ще, керівники гуртки співали і хореографи. Залишилась тільки директорка, щоб у нас сьогодні поспівала ще в третьому турі. Для повного... Настенька, а ви ж не уходьте в нас. Всі тут? Так. А де наш третій учасник? Так, я Володимир. Він же чекає мікрофончик просто, там домовляєтеся. Ну що, що ви обрали сьогодні пісню? Софія Ротару, «Одна калина». Сумно, сумно, аж за край, не дивись на мене, хай пограй. Зимно, сумно на душі, забирай, що хоче, тільки залиши одну калину за вікном, одну надину за столом, одну свіжину, що в додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну чорту до забуття, ні в Україну, бо надійшої нема. Одну родину за столом, одну свіжину, що в додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну чорту до забуття, ні в Україну, бо надійшої нема. Володимире, Володимир, ми вас чекаємо. Поверніться. Зараз ви будете оцінювати. Сюди, на центр. Це важко. Я бачу всі ці ваші улюбленці. У кожного є своя група підтримки. Тому будемо дуже серйозно прислухатися до ваших оплесків. Ну що, ви приготувалися? Серйозно приготувалися, так? Першим співав пан Володимир. Дякуємо. Анастасія, вчителька! І остання. Пані Ольга. Пані Ольга! Чекайте, прийдеться знову. Переголосування. Переголосування. Володимир, ну вони знають, що ви також забрали всі нагороди. Всі нагороди тут ніхто вже нам не чесно. Все. І ще раз, ви готові бути суворим журі. Ви добре подумали? Тільки одна дівчина, тільки одна зараз буде обрана. Так. І ще раз, готуємо долоні для Анастасії. І тепер долоні. Збирати всіх подруг сюди. А тут одні школярки, тому аплодують школярки. Ми вам дуже дякуємо. Ну, вам, Олічка, не йдіть, так, Настя, ми ж вам можемо подарувати далі. Такі. Настенька буде співати в фіналі, то вона нікуди не йде. А далі. Ти Володимир. Володимир, я хочу для вашого холодильничка подарувати цей магнит, щоб ви влітку відкрили холодильничка, дістали холодного пива і згадали, як ви тут співали і підкорювали себе. Ну що, у нас залишився третій, останній тур. Сучасна українська пісня, сучасна молодь, це для вас. Ну що, і ми обрали пісню для третього туру, пісню «Океану Ельзи». Я не знався без бою. Я не знався без бою. Дуже підходимо, підходимо, підходимо. Оленко, дуже суворо. Вибираємо тепер, шукаємо. Ну я почну, я її обіцяю, я з нею починаю. Що ж це я не зумів зупинитися вчасно? Все ясно зі мною тепер і назавжди. Пізно не йти, не йти від мене. Давай, давай, ну обіцяло. Рапта воді дам тудай. Я галию собі, я галию тобі вина. А хочеш із медом? Хто ти є? Ідем і там.
Обираємо. А хлопці, може, є ще? Пішли, поспіваємо. А поспіваємо, буде весело. Спочатку. Ото ми зараз не знаємо, куди ми зупинилися. Спочаточку. Спочатку, панорами, нам, будь ласка. Це останнє. Що, ще співаємо? Океани, все співаємо? Так. Останній тур, не соромимося, не соромимося. Що ж це я, є зупинений мій. Трошки не твоя пісня. Зі мною тепер і назавжди пізнаний ти. Не йди від мене. Пару раппа буді дам тудай. Я налию собі, я налию тобі вина. А хочеш жити медом. Я налию собі вина, а хочу ще з медом. Тобі є твоя, тобі є твоє життя. І не видала, тобі є твоє любов. І п'яною палаш мою, чи кличуть, хочуть мене. Ведуть за собою, хто ти є, і ким би не була ти. А я не знам себе без бою. Я не знам себе без бою. Горенко, хоч поволаю, так? Аню, я з бою. Пропоную. Пропоную, дівчина. Мене є тут теж. Мене теж є тут. Що, п'яті? П'ять. Це ж таки молодь сучасний фінал. Ура! Неймовірно сьогодні співає Білокуракіна. Ви реально сьогодні неймовірно співаєте. Ми трьох не могли обрати, а у вас ще п'ятьма. Тому давайте оплески собі. Ну що, поки ми з дівчатами йдемо обирати швиденько пісні, ви іще гучними оплесками підтримайте сучасні хіти у виконанні ансамблю пісні танцю Радани. Ваші це твої дівчата, група підтримки. Да, в якому класі? В дев'ятому. В дев'ятому. Які пісні ти любиш? Яких виконавців любиш сучасні? Усіх. Усіх. Тіну Кара любиш? Звісно. Океан Ельз? Єс-єс. А, ну, найбільше кого співаєш? Тіна Кароль. Тіну Кароль. Ну, але всі дівчата люблять Тіну Кароль. Ну, як же її не любити, правильно. Але сьогодні зрадила Тіні Кароль і обрала пісню Христини Соловій. Тримай мене міцно. Дівчата, підтримуємо. Улюблена пісня у молоденьких дівчаток. Ми вже помітили це. Що, знайомимося далі. Хто там у нас наступний? Хто у нас наступний? Танюша! Танюша, іди, іди сюди, Танюша, іди красиво, давай. Найскладніше обирала пісню. Вона капризувала, капризувала. Обирала, щоб вам було весело. І Таня. От Океан Ельз. Найскладніша пісня, всі не можуть нею вступити, заспівати. Вона одразу все вступила. Що ти обираєш на співу сьогодні? Вибрала пісню про рушник тисяч. Пісню про рушник. Знаємо таку пісню? Трошки посумувати. Всім мамам присвячується. Виходь на середину, виходьте. Бідна мати моя, ти ночі доспала.
Маяковський. Важка, важка пісня. Важка, так. Всім зато мамочки заспівала, правильно? Слова не вистачає, отак от, на мінус. Так, ну що, дівчата, цей жіночий батальйон, не знаю, як підійти. Ну, до цієї чарівної, такої голубенької дівчинки підійду. Да, вона вся блакитна, зустрічає весну. Як тебе звуть? Аня. Аня, от і як мене звуть? Все, з тьоскою буду зараз співати. Ти де вчишся? В Білокраківській школі номер 1. Де твої подружки? Так, сторіс в інстаграм вже викладають з подружкою? Все викладають, правильно. Яку пісню будеш співати? Добрий вечір тобі. Добрий вечір тобі, пане господарю. Да, зі спекотного співаємо акапельно, дня до Різдва з вами. Поїхали. Без фонограми. Співаємо акапельно, важко. Підтримуємо. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Повіяло Різдво! Анечка, я думаю, що якщо б зараз було Різдво, всі б тобі скинулися гостинцем. Я права? Калачики. Права, звісно. Оленко, хто там далі у нас дівчина? У нас наступна стоїть так ще осторонь. Так, що ми співаємо, як нас звуть спочатку? Анастасія. Анастасія, що ми обрали? Тіна Кароль, Україна, це ти. Ти тут співаєш ДК, скажи чесно? Ні. А де співаєш? Я живу в селі Паньківка, навчаюся в Нещеретові, там теж співаю вдома. На друзів, в школі? Да. Чудово. Де група підтримки? То Тіна Кароль. О, ось вона, нас, група підтримки. У нас Тіна Кароль. Україна, це ти. Підспіваємо, хто хоче. Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я соняк малий під ним. Все чудово. Ну і остання учасниця. Ми з нею співали дві пісні, пообіцяла, обрала, не жалкую. Яка красуня. Звідки? Отсюда. Отсюда, ну все. Тут Нещеретова і ще. Отсюда. Це місцева, місцева леді. Де твоя група підтримки? Я бачу там хлопці. О! Аплодували. Вчишся тут? Так. В якому класі? В 10-му. В 10-му. Ще не випускниця, так? А куди будеш вступати? Ще додумала? Ні. Ще думаємо. Ще думаємо. І сьогодні вирішиться, чи співачкою будь, чи не співачкою, так? Ой, давай від колоночки ми відійдемо. Ага. Співачкою зараз точно ні. Співачкою ні? Ні. Співачкою то так. То так. Ну все, яку пісню обрала? Добрий вечір, пане господаре. Ага, все тут. Я бачу, в Білокракіну люблять на Різдво співати, всі її знають. Давайте оплесками підтримаємо. Добрий вечір тобі, пане господаре, радуйся.
дивіться, застеляйте столи та все килимами. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Чудово. Так, давайте, дівчата, вас багато. Треба глядачам нагадати імена, свої імена. Голосно, мікрофончик, кажемо своє ім'я. Анастасія. Анастасія, запам'ятали? Анастасія. Надежда. Надія. Аліна. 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 Ганна. Аня. Бачиш тебе? Аня. Аня і? Аня. І Таня. Ну що, поїхали. Ну, поїхали, почнемо з Танюші. Так, Танюша. І так, що ми співали, Танюша, нагадай всім? Там щось, рушник, пісня про рушник. Пісня про рушник. Всі пам'ятають, як Танюша співала? То зараз треба оцінити. І так, Танюша. Дякуємо. Друга у нас співала Аня. Аліна. Надія! Анастасія! І зараз Анастасія, чекайте, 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 чекайте! Анастасія! Якщо мені не зраджує слух, то десь треба тут переголосувати. Переголосувати, так? Зробіть, будь ласка, Аліночка, два кроки вперед. Аліночка, Надія, да. Виходимо. У кого більше однокласників прийшло, да? Ну що, ваші оплески за Аліну! І ваші оплески Надії! Дівчатка, я бачу, як ви старалися, але малеча сьогодні обирає Надію! Надійка, нікуди не йдіть. Дівчатка, дівчатка, вам пам'ятні магнітики, морозиво будете їсти. Ні, вам пиво не можна пити, ви ж дівчата, красиві. Вам морозиво їсти. Все, ми ще раз вам аплодуємо. Аплодуємо. Пісенники, будь ласка, нам поверніть. Поверніть. Ніхто не забрав у натовп. Ну що, ми запрошуємо сюди під ваші оплески наших переможців. Від Христини Соловій «Тримай мене міцно». Без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся ти. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настільних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно. Вбивай мене, піддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Ваші оплески, було все прекрасно, зараз ми ще будемо голосувати, нікуди від нас не тікайте. Анжеліко, яка пісня? Мальви Ані Лорак. Їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне,
за все жде вона мене. Чуть для тебе восени засни, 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 засни. Надя, повернись. Так, повертайтеся, повертайтеся. Все, вона пішла. Дівчата, ну треба ж обирати переможця. Я розумію, ви всі вже втомилися, наспівалися. Анжеліка, Настя, Надя. Я прошу, підійти ближче, наше суворе журі, щоб вас не було чути там десь подалі. Бо ми серйозно, ми зараз обираємо кращого. Долучайтеся, долучайтеся до оцінювання, будь ласка, не будьте байдужими. Кращий народний співак Білокуракін. Ви готові обрати? Ви подумали вже? Ви вирішили? Ваш вибір чесний? Стопудово, правильно. Ну що, першою сьогодні співала пані Настя! Другою співала чарівна Анжеліка! І останньою сьогодні співала чарівна Надійка. Анжеліка! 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 Я бачу, що дуже серйозно. Анжеліка! Анжеліка! Ну, ми дамо щось покричати. Можна покричати? Да, Анжеліка, Настя, Надя. Давайте, 3-4. Хто за мною? Да, всі накричалися, а тепер подумали. Кращі представить Білокуракіна в Сердинецьку на фіналі. Я прошу віддати ваші аплодисменти, ваш крик тільки за одного голосу, за одного кращого співака. І ще раз, за всіх трьох дівчат, ваші оплески для Насті! Ваші оплески для Анжеліки! І ваші оплески для Наді! Ми вже почули. Знаєте, я хочу сказати, дуже чудово, коли в тебе є група підтримки, є твої друзі. І я сьогодні чітко зрозуміла, де стоїть чия група підтримки, де хто кого знімає на телефони, де хто про кого кричить. Але я думаю, що ця учасниця підкорила, мабуть, ваше серце, і ми чули оплески з різних боків сьогодні. І справа, і зліва, і зсередині. Можете нас засудити, мабуть.
якщо вам не сподобається результат. Але ми думаємо, що сьогодні кращою співачкою міста Білокуракине можна назвати Анжеліку! Надюша, Настя, я чула, як за вас вболівали. Це просто неймовірні друзі, які кричали. Сьогодні ввечері попити з ними кави з цих чашочок, згадати наш український формат. А цю футболочку переможця сьогоднішнього дня Білокуракине отримає Анжеліка. Давайте ще раз поаплодуємо нашим переможцям. Фото, роблять фото друзі. Саме в ній вона представить ваш район. Саме в ній вона буде на обласному заході. Все, ми вас вітаємо. Я думаю, що це не... фотографуватися тепер з переможницею. Не останній раз ми приїхали до вас у гості. І для вас фінальний подарунок музичний від ансамблю пісні і танцю «Радани». Луганська обласна філармонія. Ваші оплески.